цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Лесь перистий. Магія біля моря. «А з цього вікна ви можете бачити море», – промовив господар квартири, коли вони зайшли в дальню кімнату. Та Томас не повірив. «Яке ще море? Що це він таке каже? Море? Таке ще скаже?» – подумав він, і легка гримаса роздратування на мить опанувала його обличчям. Але море було справжнє, реальне. Дійсне, коли Томас підійшов до великого вікна, такого старого, з вигадливим переплетінням та облупленою фарбою, і поглянув на двір, то й справді побачив море. У Томаса якось не вкладалось в голові, що це маленьке містечко, куди він приїхав вночі на потязі, стоїть на морі. Він про це якось забув, бо не за цим сюди прибув. І це відкриття було таке приголомшливе та приємне, що все роздратування, що було викликано і некомфортним поїздом, і цією великою, але неохайною квартирою, де він мав ці кілька днів прожити, просто зникло в одну мить. Він усміхнувся і тихо промовив, майже прошепотів: «Море». З вікна був видно узвіз, що вів до вузької затоки. Весь берег був суціль забудований безладними будиночками, і вулиці виходили на скелястий берег, в який билися хвилі сірого в цей похмурий день моря. «Ну то як, берете квартиру?» – спитав господар. «Беру», – без вагань відповів Томас. Це був такий клопіткий день, що Томас геть забув про те вікно з видом на море. Лише ввечері, коли повернувся у квартиру, злий та розчарований, про все згадав. Справа не лагодилася. Можна сказати, день минув даремно. І квартира, яку він найняв, була велика, безладна, стара і якась незатишна. Меблів тут було обмаль, лише у спальні було ліжко та рогатий вішачок. Та ще якісь тумбочки та стільці, неначе заблукалі вівці, стояли в деяких кімнатах. До всього тут ще стояв гидкий запах. Колишні пожильці були курцями, і нудотний запах тютюну був скрізь. Вдоважок до всіх цих дрібних неприємностей, Томас був голодний, бо зовсім забув поїсти за день. Окрім сніданку, він сьогодні нічого не їв. Проклинаючи все на світі, він дістав бутерброди, що ще лишались у нього, зжував їх без задоволення і завалився у велике ліжко. А ліжко було таке старе та продавлене, що розслабитися аж ніяк не виходило. Томас довго обирав зручну позу. В голові крутилися неприємні думки про те, що ця поїздка цілком даремна, що той дивовижний винахід, який обіцяв нове слово в іграшковому бізнесі, виявиться просто містифікацією. Директор цього заводику сьогодні дуже вдало морочив йому голову, але нічого так і не показав. От просто нічогісінько. І ворочався в ліжку Томас, і крутився з боку на бік, але ніяк не виходило розслабитися та заспокоїтися. А ще цей нудотний запах застарілого тютюну, яким тут усе просякнуто. Нарешті його думки трохи вщухли, і нещасливий відрядженець став чути навколишні звуки. Так часто буває. Люди нічогісінько не можуть почути, бо голоси та шуми, що лунають в голові, заглушають все на світі. І коли Томас лише трохи вгамував той гамір у власній голові, він негайно почув якийсь ритмічний шум, і досить таки сильний. Він заважав. І тут він згадав море.
Томас встав з ліжка і, як був у піжамі та босий, навшпиньки пішов по холодній підлозі. Ось порожня кімната, ось велике вікно, і це було як неочікуване диво. Були досить вже темні сутінки, але небо ще світилося світанковими барвами. І море теж світилося. Переважно це були холодні кольори, і навіть червоний був якимсь нетеплим. Небо було в хмарах, але не щільних, з великими розривами, крізь які прозирав світанок. Хвилі на морі були нічогенькі. Це був легкий, але шторм. Вершечки водних гребінців були червоними, а самі хвилі сіро-синіми, як зимовий лід. І цей шум, звісно, був прибій. Томас застиг перед вікном. Він забув про своє тіло, про те, що стоїть на холодній підлозі, а ноги мерзнуть, про те, що йому незручно так стовбичити, бо підвіконня таке високе, і на нього не можна як слід спертися. І, звісно, він забув про всі свої неприємності по роботі. Не було ані неприємностей, ані роботи, нічого не було. Він розчинився, не було ні думок, ні тіла. Вранці зателефонували від директора того заводику, з яким Томас мав справу, і повідомили, що цього дня запланована зустріч, ну, аж ніяк не може відбутися. Директор передавав свої вибачення і неодмінно обіцяв, що перемовини продовжаться вже завтра. Так у Томаса з'явився вільний день. І в той ранок він вийшов зі свого помешкання з твердим наміром вийти до моря. Як вже було зазначено, те містечко мало дивну особливість. Попри те, що воно було розташоване на березі моря, дістатись до тієї великої водойми було не так просто. Якщо не знати дороги, то можна було блукати нескінченно, але так і не побачити моря. День був сірий, осінній, але не було пронизливої вогкості, що могла б дошкуляти. В цілому було досить комфортно. Томас знайшов закусочну і пообідав, і там же розпитав людей, як пройти до моря. Народ реагував якось дивно. Всім було якось ніяково. Вони вибачалися і ховали очі та запевняли, що до моря просто так не вийдеш, то й намагатися не варто. Але Томас запевняв, що йому вкрай треба опинитися на березі. І до свого неймовірного здивування він з'ясував, що ніхто з присутніх мешканців цього містечка ніколи не бував на морі, хоч воно було поруч. Здивований та збентежений, Томас вийшов з закладу харчування і пройшовся трохи по головній вулиці. Треба було зібратися з думками. Дивно, дивно, дуже дивно, що люди живуть на морі і ніколи на тому морі не були. Це просто щось поза межами розуміння. Томас прогулявся туди-сюди та вирішив вчинити так. Він повернеться на свою квартиру, зорієнтується за вікном, з якого видно було море. Він буде тримати орієнтир в голові та йти до берега самостійно, нікого не питаючи. Як показали подальші події, це було єдине правильне рішення. Можна було б викласти окрему історію, розповідаючи, як саме Томас блукав вулицями містечка, коли пробирався до моря. Це була майже епічна пригода, що тривала кілька годин. Географія міста була не просто заплутаною, вона була винятковою, майже фантастичною. Йому стало зрозуміло, чому місцеві не наважуються на таку подорож, чому вони не бачать моря. Але врешті-решт Томас таки вийшов до моря.
І був уже вечір. З моря повівав вітер, помірно свіжий, помірно інтенсивний. До самого берега спуститися не виглядало можливим, принаймні з першого погляду, бо земля тут обривалася крутими скелястими безкидами, а далі були грубі каміння. І ніякого тобі бережку, по якому можна було прогулятися. Ось зараз Томасу стало цілком зрозуміло, чому у цьому містечку біля моря, біля теплого моря, до речі, нема курортних закладів. Тут просто не було пляжу з ніжним пісочком. Пляж з гладенькими камінцями або навіть з колючими мушлями теж був би бажаний, але й такого не було. Не пощастило містечку із цим. Тут можна було хіба що гуляти високим берегом та дивитися згори на те, як хвилі розбиваються о гострі камені, та вдихати свіже повітря, насичене йодом. І набережна тут була дивна. Вузенька звивиста асфальтова дорога на тому ж таки високому березі. І що дивно, час від часу ця набережна досить таки далеко відходила від води, і тоді море зовсім випадало з поля зору. Та все одно присутність цієї дивовижі, цього величезного, незнаного та хвилюючого світу, моря, тут відчувалася скрізь. І хоча був уже сірий вечір, а хвилі на морі були важкими, свинцевими та зовсім нерадісними, Томас із задоволенням став гуляти по цій дивній набережній. Його тішила сама атмосфера. І ось тут він побачив дещо таке дивне та незбагненне, що навіть забув про море. А сталося це так. Треба відзначити, що на тій своєрідній набережній були люди. Не вельми багато. Публіка неспішно прогулювалася, вдихала лікувальне повітря з моря, а деякі займалися спортом. Хтось робив вечірню пробіжку, хтось гасав на роликових ковзанах, їздили також на велосипедах. Відстань в середньому між людьми на набережній була не менше 30 кроків. Ця обставина, відстань між тими, хто гуляв, має певний сенс у подальшій оповіді. Назустріч Томасові рухалась невелика компанія, молодий хлопець та дві дівчини. Настрій у них був, судячи з радісного сміху, чудовий. І ось, коли до них залишалося 20 метрів, хлопець розвів свої руки, повернув долоні догори та промовив дивну фразу. «Зараз ви побачите, що таке справжній вогонь». Томас бачив зустрічних периферійним зором, бо йому не було діла до молодих людей. Але в наступну секунду його увага була лише на них. Бо раптом над долонями хлопця запалав вогонь. Справжнє полум'я і таке велике, немов від туристичного вогнища. Полум'я між рук хлопця все горіло, а компанія сприйняла цей фокус як щось належне. Дівчата лише захихотіли дужче, а хлопець набув поважності, як актор на естраді. Томас зупинився і витріщився на фокусника. А хлопець, вгледівши, що незнайомець зацікавився ним, ніби знітився і опустив свої долоні. Вогонь тут же зник. Компанія вже пройшла повз та гуляла собі далі, а Томас все ще дивився їм у слід. Він був вельми здивований. Вогонь був немов справжній. «Цей молодик таки видатний ілюзіоніст», – промовив до себе Томас і продовжив свою прогулянку. Але дива того вечора для нього тільки починалися. З дивною посмішкою до Томаса наближалася якась жінка. Вона не дивилась на нього, але раптом
Вона так само, як і той хлопець-ілюзіоніст, підняла долоні до гори, і раптом над ними з'явився чіткий образ – великий букет троянд. Жінка зиркнула на Томаса і опустила руки. Букет зник. Томас хотів заговорити з незнайомкою, але як почати розмову він не знав, і тому дав їй піти. Йому здавалося, що ця нова фокусниця сміялася, коли віддалялася по набережній. Здивування Томаса було чимале. Різноманітні ідеї крутилися в його голові, аби хоч якось пояснити все це. І найбільш переконливою йому видалася думка, що цей хлопець і та жіночка були знайомі. Можливо, цирк приїхав у це містечко, і його артисти, гуляючи набережною, просто тренувалися перед виставою. Але в наступні хвилини Томас побачив стільки фокусів, подібних до цих, що вже не знав, що й думати. Всі, от просто всі, хто зустрічався йому, підіймали долоні догори і формували в повітрі дуже переконливу ілюзію. Тут були дракони, золоті рибки, сяйні вогники, дивовижні метелики. Було видно, що це саме щось штучне, бо на реальні речі це все мало скидалося. У рибок, наприклад, не вистачало багатьох плавців, дракони були немов пластилінові, вогники, так ті взагалі зовсім неправильно світилися. У Томаса був чіткий намір розпитати зустрічних ілюзіоністів про їхню магію, але ті чарівники виявилися надзвичайно сором'язливими. Як тільки Томас підходив до них, вони тікали від нього. І майже всі чомусь при цьому усміхалися, хихотіли та відвертали обличчя. Вже була майже ніч, сутінки загустішали, і в цих умовах Томас бачив ще чимало дивовижних чарівних витворів, які до того ж ще й світилися. Він не пам'ятав, як прийшов додому та ліг спати. А вранці сталася ще одна дивовижа. Коли Томас розліпив очі, коли він, по суті, ще не прокинувся, то відразу побачив, що біля його ліжка хтось сидить. Томас просто скочив на ліжку від несподіванки. Сон розлетівся миттєво, і дивна реальність постала перед ним. У його спальні на скрипучому старенькому стільчику сидів його бізнес-партнер, той самий директор, з яким Томас мав сьогодні зустрітися. Не відаючи, що й думати, Томас витріщився на нього. З легкою сором'язливою усмішкою директор дивився на Томаса. Цей директор був в міру повним чоловіком з круглим лицем. Він промовив: «Доброго ранку, колего. Тисяча вибачень за втручання у ваш приватний простір. Квартирна хазяйка впустила мене до вас, а питання, яке ми маємо розглянути, не терпить відкладення. Ви проходьте ранковий моціон, а я зварю вам кави». З цими словами директор зник з кімнати. Через 15 хвилин в халаті та з рушником через плече Томас знайшов директора в одній з кімнат тієї великої квартири. «Аромат кави», – підказав йому, де директор був. Той сидів на старому продавленому дивані. Перед диваном на вже баченому рипучому стільці стояла металева таця з кавником, чашками, блюдцями з печивом, варення та ще з чимось смачним. Судячи з запаху, кава була хороша. Директор так і знався на маленьких життєвих радощах. «Прошу, колего», – запросив до сніданку Томаса директор. Томас сів, взяв чашку та обережно сьорбнув кави. «Дійсно непогано». Директор дивився на нього, і вигляд мав при цьому трохи винуватий.
Ще одна тисяча вибачень за вторгнення у ваш простір, але... Що але? Але ще одна тисяча вибачень, бо вчорашній перформанс на набережній був влаштований... Ви маєте на увазі тих ілюзіоністів? Здогадався Томас. Вони не ілюзіоністи. Це звичайні люди. Просто у кожного з них був прилад. Прилад? Який ще прилад? Томас не зрозумів, хоча деякі здогадки почали в нього виникати. Поки що вельми туманні. А ось цей. І директор вийняв з кишені невеличку коробочку. Розміром та дизайном вона нагадувала звичайну мильницю. Він ще не має назви, та й над дизайном треба попрацювати. Але він творить дива. Ну, не дива, звісно, магії не існує. Це все засновано на законах фізики, хімії, біології. Це винайшов один невизнаний геній. Та що я кажу? Я ліпше продемонструю. Директор заметушився, коли приєднував якісь проводки до коробочки, потім чомусь приліпив контакти до шиї та ще одні на зап'ястки. Ті контакти, що приєднуються до шиї, пояснював по ходу директор, сканують імпульси мозку. Не питайте мене, чому не до голови треба приєднувати. Я все одно не можу вам пояснити. Потім це вже зроблять наші інженери. А руки будуть генерувати психоголограму. Тепер вмикаємо. Директор натиснув кнопочку на коробці. Почувся легкий свист. Директор поклав коробочку в кишеню. Вигляд у нього був таємничий. А тепер, промовив директор тихим голосом, майже пошепки, а тепер, кожного разу хвилююсь, треба уявити щось, ну от будь-що, наприклад, ромашку, і в наступну мить над долонями директора виникла просто з нічого квітка. Це було щось схоже на ромашку. Ромашка ця була якась незграбна, неначе зроблена з пластиліну, в кілька разів більша за будь-яку справжню квітку цього сорту. Але попри все це був повноцінний тривимірний образ, дуже реалістичний. «Це голограма?» – запитав Томас. «І так, і ні», – проказав директор. «Я в цих справах не віглас. Можу лише кількома словами дати пояснення, яке своєю чергою дали мені. Дуже спрощено. Так от, імпульс від мозку надходить на процесор, а той через якісь там електронні та лазерні штукенції створює тривимірне зображення. Але чому, даруйте, ваша квітка така простенька? А у тих, хто чудотворив на набережній, виходила така краса?» Томас не міг не поставити це запитання. «Не вибачайтеся». Директор і не думав виправдовувати себе. «Все вірно. Ті хлопці та дівчата – справжні художники, а я – ні. Не дивуйтеся. У цьому вся справа. Вибачте, я вже припиню», – промовив директор та опустив руки. Зображення ромашки зникло. «Якщо хочете, я дам вам самому здійснити випробування нашого приладу. То як?» «Звісно, хочу», – погодився Томас. «Гаразд, але трохи згодом. Я спершу поясню. Так от, аби з'явилося зображення, його треба уявити і не просто в загальних рисах, а в усіх деталях. Саме тому в голові треба все це тримати. Якщо, скажімо, я забажаю відтворити золоту рибку, то мені треба уявити, яке в неї буде тільце, плавці, жабри, очі, роток, луска і так далі. Мені навіть треба подумати про блиск від її луски. А колір? Колір
теж треба уявити. Це все ж ніяк не просто. Коли тільки створили цю іграшку, то попервах нічого путнього не виходило. Це було ще гірше, ніж моя ромашка. Така іграшка набридне не скоро, промовив у задумі Томас. В його голові вже сформувалося, як його промоагенція буде рекламувати новий товар. Перед очима вже світилися слогани «Уяви себе казковим джином», «Уяви себе феєю» або «Подаруй світу свою фантазію». «Та де там набридне?» – з ентузіазмом підтримав його директор. «У нашому містечку кожен, хто спробував цей пристрій, просто таки захворів на вигадування форм, у позитивному смислі, звісно ж. Я ж не дарма казав, що найкраще вправлялися з приладом викладачі та студенти нашої художньої школи. У них просторове мислення розвинете. Ого-го! По суті, бути художником – це і є мати розвинуте відчуття простору. Та й вони, художники, не відразу. Перед тим вони робили ескізи, роздивлялися зображення тих предметів, тварин або явищ, які вони мали намір відтворити. Потім вони сиділи в темних кімнатах із заплющеними очима, аби нічого не відвертало увагу, та уявляли все це у своїй голові. Кожну деталь, властивість, якщо треба, і в русі. Це було і не просто, і не швидко. Навіть зараз, коли вони навчилися володіти приладом досконало, обмінюються ескізами та описами найбільш вдалих образів. А ще влаштовують змагання, у кого вийде краще. Дивовижно, вражено похитав головою Томас. Тепер я зрозумів, що там, на набережній, ви влаштували виставу, призначену лише для мене. Ну, звісно. Але навіщо? Хіба не простіше було влаштувати мені просту презентацію у вас в кабінеті? Штука ж грандіозна. Але враження ж. Хіба це не справило на вас враження? Справило ж. Та ще й яке? Еге ж? Ось так в наше життя увійшла ця фантастична річ. Певно, одна з небагатьох технічних речей, яка примушує мозок інтенсивно працювати, розвиватися. Безперечно, що відкриваються дивовижні можливості, але тепер все це треба пропустити через свій розум, докласти зусиль. Це ж ніяк не схоже на звичні комп'ютерні ігри, де уява не лише не працює, але й спричиняє деградацію мозку. І Томас, як представник своєї фірми, уклав з директором надзвичайно вигідну для всіх угоду. Але коли Томас повертався в думках до свого відрядження у маленьке містечко біля моря, найбільше любив згадувати той момент, коли там, на набережній, першу мить, як побачив зображення над руками молодого художника, щиро та беззастережно повірив у диво, неначе як у дитинстві.